Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Для цього мені треба написати на мій Viber. Але можна приєднатися і до відкритої групи в Telegram. Ми обмінюємося досвідом, розцінками, думками про плиткорізами і все, що пов'язане з плиткорізами. Сьогодні гарний день. Компанія Rubie нарешті поставила в Україну нові плиткорізи. Він називається Rubie Hit 1200+. Ну, нові це я громко сказав, це, скажімо так, модернізована версія старого Хіта 1200. Але тут дуже багато модернізації, дуже багато гарного з'явилося в цьому плиткорізі. По-своєму, це унікальний плиткоріз, тут змішані різні тенденції різних виробників. Зараз я буду більш детально зупинятися. Як ви знаєте, Rubie це один з найкращих плиткорізів, ну взагалі з найкращих плиткорізів. До нього відноситься Rubie TX, також дуже гарний і значно дешевше Rubie TP. Звісно, є ще Rubie TQ. Це плиткорізи іспанського виробництва, які виробляються в Іспанії, і, звісно, вони досить дорогі, але найкраще. Rubie пробує експериментувати і розмістив в Китаї замовлення на ось такі плиткорізи. Як на мене, вони достойні уваги. Давайте розповім, що від чого. Дивіться, оці шини, вони тут дві направляйки, вони зроблені товстіші, ніж були до цього в хіту. Вони мають діаметр 25 мм, вони повнотілі, і тому цей плиткоріз має як вагу велику, але і надійність велику. Як ви бачите, їх дуже тяжко, вони досить тяжко вигинаються, вони досить міцні. Звісно, вони схожі на труби, які стоять у TX, але у TX 30 мм діаметр труби, і у TX вона не повнотіла, а товстостінна 3-мм труба. Тут же ці труби повнотілі. Якщо порівнювати з цей, дуже здається, що він дуже схожий на Шиджинг 1352, але це не так. В Шиджингі 1352 там також повнотілі труби, але в них меншої діаметру і вони краще вигинаються. Це по шинам, як на мене, це визначальне. Відстань також у цих труб менше, ніж у TX. Це зовсім різні плиткорізи, хоча вони схожі. Крім того, давайте йдемо по каретці. Каретка тут їздить по підшипникам, які стоять. Я так розумію, тут 4 підшипника стоїть, кругові підшипники. Тут їздить по втулкам. Тому тут, бачите, тут воно вільно рухається, але у Rubie Plus вона взагалі ковзає, як, бачите, вона взагалі не має ніякого супротиву. Вона дуже легко ковзає. Ну, скажімо так, так само, як і у Шиджинга 1352. Це дуже добре. Що ще тут гарного? Подивіться, тут йде в комплекті шикарний різець Extreme на 22 мм. Ну, я не знаю, для чого вони поставили. Це звичайний різець, він тоньше, ніж в TX. Там стоять різці, ну, сама палець там товстіше. То вони, ці різці підходять до всіх маленьких китайських плиткорізів Rubie, які постачаються на ринок. Ну, зазвичай я не бачу смисла 22-мм застосовувати. Зазвичай 8 і 10-мм різці, вони ну, по стандартній плитці працюють краще, ніж 22-мм. Але 20-мм він працює краще по складній, нерівній плитці. Тому, ну, добре, що він взагалі дали такий дорогий різець в комплекті.
Що по ньому? Він легко вставляється. Давайте вставимо. Затискається. І в залежності від товщини плитки можна регулювати, на яку висоту і поставити, щоб було зручно ручкою працювати. Ну, як на мене, немає в мене претензій. Це дуже добре, коли можна міняти різці. Кожна плитка, зазвичай, вона любить свій різець. Різні різці застосовуються для різної товщини, різної структури плитки. Так, лапка розламувача, вона, бачите, має магніт, тому при різі вона не мішає. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, коли ви виконуєте різ, ось ви так виконуєте різ, ви бачите різець, де різець іде по плитці. І також це добре, бо деяким майстрам це критично. Так, дивіться, якщо ви відхиляєте ручку, розламувач стає на місце для роботи і ви можете розламувати. Тут є такі захисні, традиційні, як і у всіх рубі, колпачки пластикові. Зазвичай їх знімають, а ставлять лише тоді, коли плитка настільки делікатна, що розламувач може залишати сліди. Ну, скажімо так, зазвичай працюємо без них. Так, дивимося, на шинах, на трубах стоять ось такі відбійнички. Дивимося знизу. Коли ми закінчуємо різ, ми бачимо, що навіть до упора різець не пошкодить лінійку, як це буває в деяких плиткорізах. Так. Тепер дивимося саму основу. Сама основа, як так розумію, вона скопійована з батіпаву, який перший, ну, на мою думку, застосував таку алюмінієву шину. Але тут іде по всій довжині впаяний, бачите, вилитий алюмінієвий розламувач, тому що він алюмінієвий, він захищений ось такими пластиковими накладками. Там, де ви будете в основному проводити розлом. Ця пластикова накладка, вона і спереду стоїть, як ви бачите, вона стоїть і ззаду, така сама. Ну, звісно, можна, розламувач працює не тільки спереду і ззаду, а по всій довжині. Ну, це добре, якщо плитка гливка і вона не розламується відразу, щоб ламати поступово. Як на мене, це також плюс. Ось тут по бокам, якщо плитка широка, щоб вона не перевалювалась, є ось такі лапки. Як на мене, лапки їздять, вигинаються по всій довжині. Як на мене, ну, досить цікаве, гарне рішення, ну, стандартне рішення, яке запозичено з китайських із плиткорізів батіпав. Ну, бачите, один одного перебирають рішення. Тепер рішення, яке застосовується в китайських плиткорізах, шижинг, це ось такий боковий упор. І нарешті Рубі скопіювала рішення у китайців і застосувала цей боковий упор. Але його виконання, як ви бачите, досить якісне виконання. Якщо я заміряв за допомогою лінієчки відстань, подивіться, відстань, тут навіть правильна градуровка, тобто оця десятка співпадає з десяткою. Ширина плитка, яку ви сюди кладете, можна перевіряти за допомогою цієї лінійки. Вона тут досить якісно зроблена і точно зроблена. Він легко знімається. Крім того, можна його пересовувати, бачите, по всій довжині ставити оцей боковий упор. І він служить як і лапкою, сюди плитка опирається, і як боковим упором для серійного різу. Крім того, можна різати і діагоналі, підлаштовувати для різу діагоналі. Крім того, тут є традиційна лінійка, ну, китайського виробництва, але молодці китайці зробили ноу-хау. Зазвичай ці лінійки мають люфт. Бачите, а тут вони дуже просте рішення, але дієве. Подивіться на шайбочку, вона вогнута. Тому, коли ви зажимаєте, люфт повністю пропадає, взагалі пропадає. Як на мене, унікальне рішення.
Тому ця лінійка можна використовувати паралельно з тим упором, можна використовувати без упора, можна без лінійки. Ну, як на мене, по-любому можна використовувати як боковий упор, як діагональ різати. Ну, як на мене, дуже вдале рішення, яке запозичене. Лазер вони поки ще не запозичили. Можливо, це буде окреме рішення. Ну, подивимося, поживемо. Так, знімаємо окремо. Зараз ми її перевернемо, подивимося. А що ззаду? Так. Вона має традиційно, зараз ми відкрутимо, вона має повернутися. Ось так. Для транспортування. Так, ви бачите, тут зроблені непрості кріплення для бокового упора. Тут, бачите, основне кріплення і фіксація. Як на мене, дуже вдало зроблено, воно не відкрутиться на протязі роботи. Якщо ми перевернемо, тут стоять унікальні ніжки, які регулюються. Я так розумію, що можна регулювати, якщо у вас нерівна поверхня. Це перший раз я бачу такі ніжки, які присутні в такому плиткорізі. Зазвичай тут резинові ніжки, а тут ось такий пластик, доволі жорсткий пластик, чомусь не резина. Але, як на мене, дуже вдале рішення. Так, що б ще хотів розповісти про... Тут, звісно, немає таких, як в плиткорізах. Бачите, тут оцинковані основи на пружинах, які вигинаються, які забезпечують, щоб плитка не перехилялася. Тут спрощене рішення. Подивіться, але воно традиційне, як і в шезлонгах, дві основи. Перша – міцна, тверда, яка зношується помалу. А друге, ось тут каучук, такий м'ягенький, який прогинається. Я впевнений, що це рішення можна застосовувати, це рішення довговічне і буде довго працювати. Ви бачите, що тут є кріплення, що той боковий упор, який присутній, можна ставити не тільки на праву сторону, але і на ліву сторону. Також плюсик до карми цього плиткоріза. Якщо похилитати, давайте похилитаємо і подивимося, чи є люфти. Ось тут ми з силою хилитаємо різець, подивіться. В принципі, зараз не дивлюсь, який там люфт. Ну, якщо і є люфт, не більше 2 мм вліво-право, десь 1,5 мм. Це допустимий люфт і, звісно, ніхто його не хилитає. Тут немає такої речі, що в шезлонгах тут є регулювання цієї ручки, щоб можна її вліво і вправо зміщувати. У рубі такого немає. Але за рахунок того, що ці труби повнотілі, товстіші, тут, можливо, і не треба це регулювання. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про даний плиткоріз. Він, звісно, зараз в якомусь чомусь дефіциті. Він коштує щось середні гроші між китайськими, зовсім китайськими і іспанськими плиткорізами. Тому я впевнений, що він буде мати попит, що люди будуть працювати, буде якийсь досвід, і, звісно, я його донесу. Якщо в мене він буде, в мене батл, я, звісно, зазвичай його також протестую. Але потепліє, виженемо цю нечисть російську з нашої країни. Пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Пам'ятайте, що тільки всі разом ми виженемо російських загарбників з нашої країни. Слава Україні!